Цей об'єкт, він базується на одній фразі, яку озвучив головний лікар, керівник проєкту, який сказав, що ця будівля не має бути пристосована для людей з інвалідністю, це має бути їхня будівля. Це є базовий аспект, на який ми опираємося, приймаючи будь-які рішення з інклюзивності. Це не просто там розташування якихось пандусів згідно норм ДБНів, а це рішення, які дозволяють зробити цей об'єкт найбільш безбар'єрним, який на даний момент може бути в Україні. Концепція побудови центру ґрунтується на тому, що ми надаємо комплекс послуг. Тобто все в одному місці. Це зручно. І протезування, і реабілітація до протезування, після. Тобто пацієнт не змушений шукати, куди йому піти, де йому знайти того чи іншого лікаря, консультанта, де знайти протезне підприємство, яке зробить йому протез. Все тут. Головним критерієм доступності для нас було задоволення потреб пацієнта маломобільного. Ми усвідомлювали, що недостатньо зробити доступність для людей тільки на кріслах колісних, а є ще потреба в людей з проблемами зору. От контрастність рішень, контрастність навігації, підхід навіть до рецепції людей на протезах, людей на колісних кріслах, він має мати змогу пацієнт підійти до тої зони, яка йому більш комфортна. Тому там рівневість рецепції самої стійки, вона теж була викликана тим дизайном, про який я завжди говорю, що дизайн – це не як виглядає, а як працює. Всі кольористики, які ми використовували, всі гами кольорові, вони є приглушені. Все передбачено для того, щоб пацієнт, який сюди потрапить, він відчував комфорт, спокій. Для того ми використовуємо тут, окрім світлового дизайну, який розробляє компанія Expolite, лідер, взагалі світовий лідер освітлення, який пропрацьовує ці моменти, щоб не викликати в людей подразнень. Окрім того, в нас тут ще буде акустичний дизайн, це підбір музики психологами. Дуже складний процес, який тут назбирується з точки зору самого навіть дизайну. Всі наші рішення ми тестуємо через наших експертів, які є, власне, тими людьми, які будуть користуватися цими послугами. Тобто не тільки це наші думки, наші ідеї, які ми хочемо покласти спочатку на папір, а потім реалізувати у приміщенні. Але ті люди, які будуть користувачами наших послуг, вони наші рішення тестують і дуже часто змінюють. Тому що це простір для них. Одним таким принциповим рішенням в проєктуванні було влаштувати в просторі реабілітаційного центру підйомники. І в нас їх передбачено два. Один, який дозволяє пересуватися людям з інвалідністю і маломобільним групам з супроводом і без супроводу. Окрім того, ми передбачили на будь-який рівень підйом іззовні по генплану підйомники. Передбачений ліфт в центральному холі, він буде розташований для можливості доступу пацієнтам і відвідувачам центру на будь-який поверх нашого комплексу. Ми перебуваємо в приміщенні басейну, але скоріше це не приміщення басейну, а приміщення гідротерапії. У нас передбачений ліфт-підйомник, який дозволить людям з певними обмеженнями пересування їх транспортувати в сам басейн. Окрім того, люди, які пересуваються на колісних кріслах, вони мають мати можливість самостійно потрапити в басейн. І відповідно, проєктуючи басейн, здавалося така дрібничка, висота басейну, бортика басейну. Тому що дизайнери люблять взагалі робити переливні басейни без бортів, мовляв, це якийсь пережиток старої проєктної системи. Насправді цей борт, він потрібен для того, щоб людина, яка пересувається на колісному кріслі, самостійно могла з крісла пересісти в басейн. Тобто висота його чітко регламентована. Окрім того, є контрастність. Для людей з порушеннями зору, з ускладненнями зором, цей бортик повинен бути контрастним, щоб ми бачили бар'єри. І так само басейн, він теж побудований на тому, що простір світлий, але чаша басейну, вона контрастна. Ще одною такою фішкою, яку ми сюди заклали, вже така дизайнерська, і ми дискутували про неї і зробили її більш, плануємо зробити її терапевтичною, це ми плануємо частину стін віддати під медіапроекцію, яка дозволить в реальності відтворювати будь-які кутки планети.
воїни, наші захисники, які йдуть тут проходити реабілітацію, вони будуть це робити на фоні українського Криму, нашого українського Чорного моря. Так, і це дуже крутий такий ще меседж про те, що Крим є, був і буде українським. Тому ми оці рішення, які приймаємо інтер'єрні, дизайнерські і проєктні, вони спрямовані на те, щоб дати тим людям відчути, що вони переможці.